Архітектурна спадщина Одеси знову натякає на необхідність догляду за нею. На Канатній двоє пішоходів ледь не загинули від уламків фасаду. Інцидент стався на розі Великої Арнаутської та Канатної. У мережі з'явилося відео, де чітко видно момент падіння каміння прямо перед пішоходами. Зазначу, що останнім часом в Одесі зросла кількість таких випадків. Лише 6 липня за день трапилося два обвалення будинків, в одному з яких загинула пенсіонерка.